вообще не сюда, ящик, там небо нам выглядит. Коробки, может, сюда у нас поставить? У нас? Ну, между сиденьями. Там броники. Да, ты не поплачешь. Успокаивай ее. Все, закрыто, Сань. Да, да, да. Дуже багато людей намагаються виїхати. Найбільше це Куп'янський район. Ну як, приходиться. Не хочеться, але приходиться. Чому позвонили так? Сказали, евакуація дітей, бо дуже почалися прильоти і дуже страшно. А за дітей дуже боюся. Чого їхати рішили? Ну того, що сказали, щоб евакуювалися, бомблять же ж кожен день. На п'ятому етажі жахнуть і не буде. Ну, все, я пішла, от через то і рішили їхати. У мене всі тіпає і все, розумієте? Вже ж в мене возраст такий, що... Те, що він мене спасав. А як спасав? Та він приносить добро.